Вітаю! Я Оксана Климончук, і це «Наші на фронті». Сьогодні в нас в гостях лейтенант Збройних сил України, лідер гурту «Оторвальд» Євген Галич. Вітаю! Добрий день, Оксана. Радий вас бачити. Євген Галич, лейтенант Збройних сил України. Український рок-музикант, лідер рок-гурту «Оторвальд», радіо- і телеведучий. Народився 1984 року в Білій Церкві Київської області. Навчався у Полтавському військовому інституті зв'язку на інженера телекомунікаційних систем і мереж. Автор слів і виконавець пісень. Окрім гурту «Оторвальд», Євген Галич з репером Андрієм Шостаком утворили музичний проєкт «Нудли». У травні 2017 року Євген, як лідер гурту «Оторвальд», представляв Україну на Євробаченні 2017 року у Києві з композицією «Тайм». У квітні 2022 року рокер поповнив лави Збройних сил України. У серпні 2022 року отримав орден за мужність 3-го ступеню. Мені дуже подобається ваше прізвище. Давайте, виходьте за мене заміж. Ви ж одружений. Да. А, Євгене, де ви себе комфортніше почуваєте? Десь тут, ще на передовій? На сцені. Ні, не знаю. Ну, все залежить від задачі. Я спочатку, спочатку повномасштабного вторгнення в лютому, мені здавалося, що потрібно, щоб всі бігали з автоматами і всі стріляли кудись. Це було, всі, нам потрібні автомати, обов'язково, якщо ти без автомата, то ти не військовий. Я був із автоматом, був без автомата, потім був знову з автоматом, потім був з дроном, ось зараз без автомата. Є задачі, які виконуються безпосередньо в той проміжок часу і там, де потрібно виконувати ці задачі. Мій комбат завжди каже, що кожна людина в батальйоні має бути на своєму місці. Тому я вважаю, що немає тилової армії або передової армії, якщо ти дійсно виконуєш задачу, а не відсиджуєшся. Тому я за те, щоб виконувати задачу. А якою зараз виконуєте задачу? Чи про це можна говорити, чи не можна говорити? Ну, батальйон знаходиться на відновленні. У нас є час відновитися, поновити засоби, які потрібні для продовження ведення бойових дій. І все, чим зараз займається підрозділ і служба, в якій я служу, ми займаємося забезпеченням. Забезпеченням і програмним забезпеченням забезпечення. Але, кажуть, наша армія міняється. Тобто так. Багато чого міняється, багато чого ще лишилося з тих часів, про які ви згадуєте. Але що які у вас особисто враження? Армія міняється однозначно. Давайте так. Мені здається, що якщо б агресія Росії повномасштабно почалася в той період, коли я навчався в військовому вузі, для них було б не проблемою дійсно зайти в Київ і швидко реалізувати свої ганебні плани. На момент 24 лютого 2022 року, за 8 років війни повномасштабної в Україні, армія стала іншою. За допомогою єдності і, на мій погляд, за колосальною допомогою до 24 лютого волонтерів і українського народу. Тому що забезпечення, настільки сильно підтримка і забезпечення армії волонтерами, навчання самих військовослужбовців, бажання захищати свою країну за 8 років, вони очікували, русські очікували, що вони швидко все це зараз зроблять, а тут, виявляється, не така вже армія, на яку вони розраховували. Я не можу казати про це прямо. Починаючи з 24 лютого по сьогоднішній день, армія змінилася ще радикальніше і кардинальніше, ніж за 8 років повномасштабної війни до 24 лютого. Яка це тенденція? В чому вона змінилася? Ну, тобто ваші озброєння, навчання, бажання захищати свою країну, мотивація, допомога західних партнерів обов'язково, підтримка всього світу. Якщо б нас так підтримували весь світ 8 років, ми б давно вже вигнали цю погань з наших територій. Ось. Плюс, нещодавно був випадок, давайте зробимо так, один підрозділ, близький мені, поїхав навчатися в іншу країну, проходити навчання.
І ця країна, вона готує представників там Збройних сил, і вона країна НАТО. І вони приїхали, і через тиждень один мій друг пише мені повідомлення, що типа переглядаємо план навчань від наших побратимів, будемо навчати їх. Тобто це повідомлення про багато чого свідчить. Наші військові, наші побратими, люди, які захищають нашу країну, вони з швидкістю дуже швидко вчаться і розвиваються. Нашу армію потрібно боятися вже. Мені теж доводилося бути на навчаннях з нашими партнерами, там з американської, британської, австралійської, армії польської. І вони розуміють, що їхній досвід там десь на Близькому Сході, на Балканах і в країнах Африки, вони взагалі не можуть навіть зрівняти з тим, що ми переживаємо. І їм десь, напевне, я бачу, що їм шкода, що вони не можуть з нами стати тут пліч-о-пліч. Ну, я вам, Оксана, хочу сказати, що в нас є військовослужбовці, американці, які служать в моєму підрозділі. Добровольці. Добровольці. І один з них, на жаль, загинув під час виконання бойової задачі. Хоча він був інструктором, і по факту він міг не їхати з нами в Бахмут і типа не виконувати бойову задачу, але він захотів і поїхав. І, на жаль, загинув. А ще двоє, вони сказали, що це найжахливіша війна, яку вони бачили. А в них, ну, типа, і Ірак, і Афганістан, в них безліч виїздів, вони ветерани армії Сполучених Штатів. І вони кажуть, що це найжахливіша війна, яку ми бачили. І вони вчаться в нас. Вже не ми в них, а вже вони в нас. Я пам'ятаю, у нас були там такі одні навчання, і там майор з австралійської армії нам розказував, ну, про мінну безпеку ми говорили, і він розказує, якщо є десь там міна, як правила, як її обгороджувати, як її там на 100 метрів не підходити, і так далі, і так далі. Я кажу, що поруч з мінами? Тобто вони тут от сплять, а тут десь ще десь все заміновано, і для них це важко зрозуміти. Ми їм це розказуємо, як це в нас це, і вони так, справді, це так може бути. Я відразу бачу це відео, коли наші хлопці зрізають вог своїми руками, збивають його, бачили? А я це зразу виявляю собі там десь на деокупована якась там Херсонщина чи ще. А ви спитайте його наступного разу. Товариш майор, ви коли будете підполковника отримувати, ви стакан тягнути будете? Ну, я думаю, він мене не зрозуміє. Але в той самий момент хочу сказати, що типа стандарти НАТО і багато що дійсно пропрацьовано потом кров'ю і випадками, це нам дає дійсно ті протоколи, ті певні алгоритми, за якими ми діємо, які нам на той самий марч, наприклад, або ті Сі-3, ну, типа, це дуже сильно допомагає, ну, дуже сильно. Тобто, чомусь вони вчаться в нас, чомусь ми вчимося в них, це супер круто. І саме спільними зусиллями ми намагатимемося і здолаємо ворога. Але зараз не хочу там бути підлабузником, да, щоб це виглядало. Я до недавніх пір не розглядав, наприклад, можливість піарити свого командира. Тому що не було... Ну як, ну він нормальний мужик, все класно, але типу, не було такого, щоб я там думав, ну блін... Щоб сказати про нього щось публічно добре. Підполковник Шепетін, керівник, командир 135-го батальйону, мій командир. Залізна людина. Є супергерої. Ну, я не жартую зараз. Ну, в повсякденному житті, коли ти з ним спілкуєшся, коли там зведені роти виїжджали на бойові задачі, він з ними виїжджав, виводив їх, і заводив їх на позиції, і виводив їх з позиції. Ну, ми всі думали, ну, це обов'язок. А коли він першим зайшов в Бахмут, командир батальйону... Він не зобов'язаний це робити. Він першим зайшов в Бахмут, сидів з хлопцями... Командував, коли потрібно було пересуватися, він з хлопцями пересувався з позиції на позицію. Він був там більше, ніж 3 тижні. В нього згоріло все, що згоріло. Там броні, каска, автомат. Типа, він був в убік берці і половина штанів. Ну, типа. І він вийшов останнім. Ну, там, з останньою групою. Вони забирали 300-х, він вийшов,
приїхав і написав мені: «Жека, чуєш, там ще потрібно мавіки забрати там». Ну, просто людина, ну, залізна. Я з ним зараз спілкуюся, до нього, в нього був день народження, я приїхав з ним спілкуватися. Кажу: «Ігор Олегович, я більше не можу на ти». Типа, ну, просто, типа, ну, він стоїть так. Я взагалі ніколи не бачив в нього там, щоб там сльози якісь або що. Я бачу, що типа очі трішечки поплили, коли ми, ну, ми просто його зустрічали як героя. Ну, він і є герой. Він не зобов'язаний був заходити. І от на таких командирах тримається армія. Так, да, хвала таким людям. І тому що ми спілкувалися з хлопцями, типа, що якщо б не він, ми б всі розбіглися. Ну, було б страшно. Розумієш? А вам було страшно? Так. Да. Мені, ну, буває, ну, всі, кому не страшно, ну, скажіть. Ну, кажуть, що якщо вже не страшно, це вже все. Ну, мені здається, що це страшно, завжди. Єдине, що, наприклад, я не можу про цим, не знаю, хвалитися, не хвалитися. От зараз, коли шахіди літають, всі щось кипішують, а я навіть не прокидаюся. Ну, типа, да, просто, типа, щось є, там і є. Ось. А стосовно, наприклад, той самий в нас є інструктор Руслан Тригуб, молодший лейтенант. Він навчив таку кількість людей тактичній медицині. Ну, ми думали, ну, інструктор, навчив і молодець. Хто другим пішов в Бахмут? Руслан Тригуб. Пішов в Бахмут, сидів з пацанами, витягував поранених. Ну, типу, він не мав цього робити, він міг бути інструктором. Просто інструктором. Да. Тому на таких людях і тримається армія. Я в захваті від таких людей просто. Чи має для вас значення особистість головнокомандувача? Тобто це для вас, коли ви приймали там рішення там, мобілізуватися, там, чи ще я щось? Я фанат Залужного. Фанат Залужного? Да, в мене, коли я в бліндажі був, в мене над ліжком висів постер Залужного. Чим він вам подобається? У вас були в дитинстві, ну, типу, кумири, на яких ви думали, блін, він крутий. Ви не знали, чому він крутий, а от просто він крутий. Ну, були. Ну, і в мене виріс, я виросла з портретом Степана Бандери на стіні. Ну, бачите, не дарма. Ось. А мені здається, просто мені довелося спілкуватися з головнокомандуючим дуже коротко, дуже лаконічно. Але якось так ти поспілкувався і розумієш, що людина чітко на своєму місці. За що? Напевно, за людяність. За людяність і за адекватність. Ми знали всі, військовослужбовці, хто служить в Збройних силах України, служили, служать, будуть служити, вони будуть знати, називаємо це так, затягнутих командирів, які будуть однозначно поводити себе за уставом там, і так далі. За статутом, вибачаюсь. Ось. І мені здається, що Залужний, він людяний, адекватний і з холодним розумом. Тобто немає істерики, немає кіпіша, немає лишніх рухів. Ми працюємо. Дайте нам попрацювати. А про що ви з ним розмовляли? Що це за розмова була? Це був, я виступав на одному з заходів, він подякував за спів, я сказав, що пишаюся служити під вашим керівництвом. Це вже десь недавно було? Ну чи... ні, це минулого року ще було. А він мені сказав, я шукаю зама, не хочеш? Це як був жарт чи це? Ну жарт, звичайно. Ну, звичайно. Так, два слова, ну просто людина на своєму місці. Ну, глиба, ну ти просто стоїш поряд з людиною, ти розумієш, що типу, коли він заходить в кімнату, це типу, ну, такий, ну все, це Залужний. Мало таких командирів, мало. Вас це надихає, ну, тобто далі служити? Так, однозначно, надихає служити, допомагати, працювати, звільняти території, бути корисним. Я знаю, що всі втомилися, особливо ті, хто на передовій, хто брав участь у бойових діях. Напевно, ви теж втомилися. Але ви можете собі уявити, що ви б не взяли до рук зброю і не пішли, не мобілізувалися, не пішли? Так, можу. Ну, я можу собі це уявити. Але я так можу собі уявити, що після того, як закінчиться війна, коли буде перемога, що... Чи зможу я засинати, думаючи про це? І що я скажу Данилу, сину?
Я міг би взяти зброю, але я щось не взяв. Ну, зараз війна ще не закінчилася, деякі вже говорять про це. Типу, я жалію, що я не взяв, але не спішать брати її в руки. Це вибір кожного, ми не можемо з вами впливати на вибір кожного. Комусь нормально спати з тим, що він живе в корумпованому світі і продовжує підтримувати корупцію. Мені ні. Наприклад, комусь нормально спати, що він ніяк не долучений до перемоги, ніяк не допомагає. Мені ні. І я думаю, що ті люди, в яких є хоч трохи сумління і свідомості, і самоідентифікації, що він українець, вони після перемоги, ті, хто не був долучений до наближання цієї перемоги, мені думаю, що їм буде важко спатися. Ну, так зараз якось так виходить, що чоловіча частина України поділилася на тих, хто взяв руки зброю і готовий йти в армію служити. І або щось робить. Ну, є, наприклад, низка людей, які працюють, донатять або займаються активно волонтерською діяльністю. А є, які, от, як ви кажете, ніяк. І свідомо ще й ухиляють. Так. Я вважаю, що є закон. І якщо ми говоримо про якісь законодавчі акти, про накази і закони, які підписує головнокомандувач, підписує президент, то якщо ми довіряємо з вами головнокомандувачу, президенту і людям, які підписуються, якщо ми їх обрали, якщо вони нас зараз ведуть до перемоги, то ми їм довіряємо. Ну, наскільки я розумію. Я вважаю, що все має бути в рамках закону. Друге, чи законно ухилятися від мобілізації? Незаконно. Тому мені здається, що все правильно. Хочеш? Ну, ми не можемо не рятувати життя людини, коли вона помирає, хвора або ще щось. Але ухилятися від мобілізації... Давайте я поясню. Я як військовослужбовець вже півтора року знаходжуся, ну трішечки менше, да, ніж півтора року, трішечки більше року знаходжуся в Збройних силах України, з березня минулого року. На моїй пам'яті, в моєму оточенні так сталося, мені пощастило. І мені здається, що більшості людей може так бути. Пощастило бачити людей, які боялися невідомості мобілізації, мобілізувалися і знайшли себе. Чому? Поясню. Не всім дають в руки автомат, і не всім говорять, що ти будеш сидіти в окопі і не вилазячи з цієї окопи будеш сидіти. Якщо ти вмієш користуватися, не знаю, там, якщо ти програміст, і вмієш користуватися програмним забезпеченням, вмієш щось писати, вмієш, ніхто тебе в окоп не посаде. Ну, так в мене в підрозділі. Тому що всі люди потрібні. Не можна думати, що я ухилюся від мобілізації, і значить, типа, я ухилюся від того, щоб загинути. Ну, так не може бути. Завтра прилетить в торгівельний центр, не факт, що ти там не будеш сидіти в тому торгівельному центрі, дуже красивий, пити каву. Не дай Боже. Але так також може бути. Тому мені здається, що типа, ти або корисний, або не корисний. Всі потрібні, всі однозначно будуть потрібні. Але подумайте про те, що хлопці гинуть, хлопці поранені, хлопці втрачають здоров'я, і хлопці втомлюються. І з цих хлопців потрібно буде міняти. Рік, більше року йде війна. Вже всі втомилися, це ясно. Потрібно міняти людей. Це правильно тактичний підхід. Щоб свіжі люди приходили і йшли вперед, вперед, вперед. Стомлені люди не можуть вже інколи йти вперед, тому що вони просто сидять для того, щоб оборонятися. Це звичайна тактика. Тому, якщо ви... Просто я був нещодавно в одному з закладів, де є спортзала. Ну там просто цих типа, типів, які отакі всі здорові, тягають це залізо в розових шортиках, типа там дуже кабани такі, які просто, ну типа, вони... Та будуй ти бліндажі, господи, ніхто тебе не заставляє стріляти. Можна разом і підкачуватися. Да. Ну, або так виглядає, одні мають не відмовчуватися, а другі відмовчуються. Просто я був нещодавно в одному з закладів, де є спортзала. Ну, там просто цих типа, типів, які отакі всі здорові, тягають це залізо в розових шортиках, типа там дуже кабани такі, які просто, ну, типа, вони
Та будуй ти бліндажі, господи, ніхто тебе не заставляє стріляти. Можна разом і підкачуватися. Да. Але переповнена зала, ну може людей, ну не знаю, 50-60 людей качків. Що ти качаєш? Навіщо ти це робиш? Ну, напевно, це якось дозволяє себе... Добре, ти накачений, завтра прийде росіянин. У мене завжди є приклад, типу, це не моя справа, я типу, ніби там займаюся чимось іншим, в мене є гроші, я буду донатити і так далі. От ми з вами пара, наприклад, да? Ми з вами живемо в квартирі і дуже кохаємо один одного. Ви моя дружина. І тут ми з вами лежимо напівоголені, дивимося телевізор, і заходить п'яний сусід. Ми забули закрити двері, або він її зламав. Заходить п'яний сусід і починає до вас чіплятися. Просто питання в тому, що ніхто не заставляє людей брати в руки зброю і йти завтра на фронт воювати. Купа в мене друзів, які волонтери з перших днів. Їх ніхто не забирає, тому що вони колосальні роблять речі для армії. Є такий Саша Барабошка, Круз, блогер. Ми з ним перший місяць війни перевозили купу всього на бусах зі Львова. Людей забирали з Києва, вивозили на кордон. З кордона забирали бусом там різні броніки, шоломи, там, апаратуру і так далі. Везли сюди. І він досі ще цим займається. Досі в об'ємах займається. Він забезпечує певні підрозділи. Він забезпечує ну, на мільйони. Я йому телефоную, кажу, Саня, в нас? Срака. Нам всі термали згоріли. Потрібен такий томавік. Він каже, зараз, друже, давай. Там півдня він мені все нарулив. Чому, Саша Барбошко? Має це робити? А Олександр Семенович Жалюзі не буде цього робити. Ну, типа, чому хтось має це робити, а хтось ніхто не заставляє. Ну, знаєте, як передається, ну, типа, наприклад, також в мене є приклад на це. Коли, наприклад, є мішок з картоплею, да? От він лежить. Типа, якщо нас двоє, я стою в одному краю кімнати, а ви в іншому, то ви взяли цей мішок картоплі і несете аж в той край кімнати, та ви замахаєтеся його нести. А якщо є ланцюг, по якому ви передаєте цей мішок картоплі, він швидше дойде, і не так всі замахаються. Або разом взяти його і перенести. Да. Тому давайте будувати країну, починаючи з бойових дій. Ми потім розбудуємо. Ми зараз там економічний фронт. Коля Серга сказав класну штуку. Щось я не бачив жодного загиблого або пораненого на економічному фронті. Вірна думка? Вірна. Війна – це страшно. Це страшно. Ніякої романтики в цьому немає. Вам доводилося когось з близьких втрачати на війні? Ну, якщо вважати побратимів близькими, то да, вдавалося. Було. Можете розказати про це? Так що розповідати? Ну, людина потрапляє під артобстріл в під'їзді, їх завалює, потім тобі приносять шматки з жетоном і з маленьким татуюванням, по якому ти маєш розказати батькам, хто це. Ну або там просто той самий американець Сіма. Це ж боєць нашого підрозділу, 135-го батальйону. Він навчав нас, він був інструктором, який навчив купу людей. А потім в передостанній день виходу з Бахмуту артобстріл його завалило. І потім я на відео бачу, як Пригожин знімає його. Його, так? Да, і показує, що типу, це американський солдат, який приїхав воювати, вбивати росіян. А його тіло повернули? Чи? Ще ні. Тобто тіло повернули, просто там є цілий процес. Ідентифікація. Через те, що він американець. Так. І от такі історії, коли ти бачиш або... Ну, мені, наприклад, досі буває, що сниться, як я пакую людей в чорні пакети. Вам доводилося це робити? Так. Або там в крові руки, я там бачу у вісні, там щось таке. А ви виросли в російськомовній сім'ї і були, напевно, до певного віку російськомовним, так? А розкажіть про цей процес переформатування вас на українську. Ні, ну, він був не такий радикальний.
Ну, типу, прям там раз і все, я російсько-україномовний. Я почав спілкуватися в школі українською, тому що ми ж в Казахстані спочатку жили, там взагалі не було української мови. Потім приїхали в Білу Церкву, потім до Полтави, я почав спілкуватися українською мовою в школі, вивчати українську мову в школі, але спілкувалися вдома російською. Потім я почав писати пісні українською мовою, тому що мені здавалося, що типу, потрібно писати українською, чому я маю писати російською. Хоча в мене є декілька пісень, які російськомовні. Потім я переїхав в Київ, я пішов працювати на телеканал, і там була українська мова, я спілкувався українською мовою, вів програму українською мовою. Потім на радіостанції українською мовою, українською мовою, українською мовою. Ну і плавно я перейшов на українську. Інколи ще я повертаюся до російської. Наприклад, в нервовій якійсь ситуації, або там, ну, під час таких, коли там ведуться якісь нервові перемовини там, під час бойових дій, або ще що, я переходжу на російську, або там за кермом я переходжу на російську, там, коли комусь потрібно довести щось. Щось таке емоційне. Ну, так. Да. Так що інколи буває. Але діти, наприклад, в мене сувора заборона на російську мову вдома, взагалі. Тобто ніяких мультиків, ніяких ютубів, ніяких блогерів, ніяких там ігор, нічого російського. Ну, ви сказали, вас син називається Данило. Данило Галич. Данило Галич. Ну, Данило Галич, напевно, і не пасує розмовляти взагалі російською. Ви казали, що ваші діти знають, хто такі росіяни. Що ви їм пояснили, хто такі росіяни? Що вони знають? Ну, одним словом не сформулюєш. Я думаю, що вони розуміють, що Росія – країна-агресор і керівний склад і силовики Білорусі і Росії – це люди, які прийшли вбивати на нашу землю, і люди, які принесли горе. І ми з ними говорили, що це не перший раз, коли відбувається. Це не тільки там, наша країна зіштовхнулася з цим. Так було і в Грузії, так було і в Чечні, так було і в Афганістані, і ну, всюди. Де приходить Росія і намагається відтяпати собі якісь території, якісь бонуси. Ми з ними про це говоримо. Але зараз мені здається, що потрібно розуміти, що проблема ж не тільки в... Ми говоримо з ними про інше ще. Проблема не тільки в тому, що є озброєні люди, які прийшли вбивати на нашій території. Також є байдужі росіяни, які не можуть нічого зробити з цим. Ну, вони тисячами, десятками тисяч втрачають своїх синів, своїх чоловіків, своїх батьків. Але ніхто нічого не може зробити, тому що бояться. Не може чи не хоче? Не хочуть, не можуть, бояться. І найгірше, що я взагалі бачу, я розумію, що це так діє пропаганда, але найгірше – це реакція росіян на якісь бойові дії або якісь руйнування тут. Ну, наприклад, там в багатоповерхівку в Дніпрі потрапила ракета, і вони так вам і надо, хахли, ну і так далі. Ну, тобто вони ще й зловтішаються, ще й радіють. Ну, ми про це також говоримо з дітьми. Вже можна припустити, що наступне покоління, як воно буде сприймати цих наших сусідів? Ну, тобто вони ж з нашими сусідами і лишаться, на жаль. Нікуди це моя... Завжди я говорю про це, коли спілкуюся з кимось публічно або там, не публічно, що перемога однозначно буде. І вона буде солодкою, вона буде гіркою, вона буде з різним присмаком. Але сусід нікуди не дінеться. Тому потрібно буде готуватися завжди. І нашим дітям, і нашим онукам. Ця війна триває не 8, і не 14, і не 20, і не 25 років. Це сторічна війна, яка почалася дуже давно. А що для вас особисто? Тобто ви готовите, як це сказати, до кінця? Чи ви би зараз залюбки демобілізувалися? Да, я точно знаю і точно розумію, що я буду до перемоги робити все заради перемоги, все, що від мене залежить. Чи хотів би я демобілізуватися? Напевно, що з певних причин так. Тому що, ну, демобілізуватися не можна правильно, не демобілізуватися. Я хотів би, щоб деякі речі, до яких, на жаль, так чи інакше, система тебе схиляє, вони були виключені з переліку тих речей, які дає служба. Ну, на жаль. І наразі мені дуже хотілося, хоча б я грав
там одиниці концертів якихось мало публічних за цей час. Тобто я не грав в інших країнах, я не грав публічні концерти повним складом гурту, mm-hmm. там і так далі. Я бачу, що мої колеги постійно десь їздять, подорожують, вони збирають донати, деякі не збирають донати, деякі просто виїжджають. Mm-hmm. Ось, музиканти я маю на увазі. І мені б хоча б на трошечки, хоча б на один-два концерти хотілося б виїхати, просто розгрузити голову і знову повернутися. Ну, наскільки я знаю, це можливо? Це можливо, але зараз в мене немає на це часу. Угу. У мене є інші задачі, про які ми з вами говорили з самого початку. Тому я не можу собі дозволити зараз виїхати. Може, пізніше. Угу. Тобто у вас зараз творчість, ви десь недавно випустили один кліп? Так, тобто... да, про кліп цікава історія. Ми були, ну, нам ніхто не казав, що ми там будемо їхати на Бахмут після Нового року. Ну, якісь там говорили, що там зведе народ, а поїде, там, поїде, не поїде, там, і так далі. І ми вирішили з хлопцями, що у нас є там декілька треків, які можна було екранізувати, записати, там, зробити. Mm-hmm. І ми їх зробили. І прем'єра мала бути 28 квітня. Mm-hmm. Ось. А 22 квітня ми поїхали до Бахмут. І я всі правки по кліпу і свій кліп дивився в підвалі на телефоні. Mm-hmm. Так що життя вносить свої корективи. Тобто наступний щось і не плануєте? Чи ні, ми щось буде? Плануємо, але так, типу, ми переписуємося в чатах. Типу, mm-hmm. давайте, може, зробимо. Давайте, але ж не знаємо, коли. З вашого гурту, це ви служите в армії, чи ще хтось служить? Я і гітарист Денис. І гітарист Денис. Да. Mm-hmm. Він дуже потужний військовий, на відміну від мене. Чому як себе так недооцінюєте? Чи... Та ні, ну я просто розумію, хто що робить. Я розумію, а які в кого задачі. Денис? Він під обстрілами лізе з дротами і налаштовує зв'язок. Так, да, він дикий. Дикий. Ну, мені здається, що десь оця якась дикість всіх наших воїнів присутня. Так, безумовно. Недавно був в нас День батька, і він якось, ну, для мене по соцмережах із новин, він якийсь такий, наче особливий вийшов. Тобто, от в нас завжди, в принципі, такий матріархат в Україні, все, День матері, а тут День батька. І головнокомандувач вітає там з Днем батька, і то так щемко. Для вас особисто це от щось змінилося в цьому плані? В мене взагалі таке ставлення до будь-якого свята, я не знаю чому. Я, як правило, відхиляю можливість святкувати щось в певний день. Мені здається, що можна святкувати в будь-який. Так сталося, що в мене батька немає з 2018 року, а батько був завжди авторитетом для мене. Найкращим другом, справжнім чоловіком, прикладом. І я за ним дуже сильно сумую, правда. І тато також був військовим. І він мене, типу, там відвів за руку у військовий вуз. Там, ну, там у нас була ціла історія взаємовідносин. Але цього року якось так сталося, що мені особливо захотілося поспілкуватися з ним саме в цей день. Ну, не знаю чому, типу, ти в інші дні там чимось зайнятий, там бігаєш, там займаєшся чимось. А от. Цей день, коли сказали, що День батька, я не слідкував. Я побачив вже також зі соцмережі. І мені здалося, що, може, ми б сьогодні з ним класно посиділи, але немає можливості. Я заглянула на вашу сторінку в Фейсбуці, ви там сказали, що ви повертаєтеся. Десь ви провисли були в соціальних мережах. Так, мені взагалі не цікаві соціальні мережі. Це величезна проблема, тому що безліч також моїх колег ведуть щодня ці соціальні мережі, щось там викладають, постять там і так далі. Виїжджають в Київську область, кажуть, що вони в Донецькій області в формі стоять там і так далі. Я, ну, типа, ну, мені не цікаво просто. Тому я, типа, заставив себе написати щось для того, щоб повернутися в публічне поле. Плюс я не читаю соціальні мережі. Мені не цікавлять новини там. Я інколи передивляюся певні телеграм-канали для того, щоб зрозуміти, що саме відбувається. А як правило, це чати моїх побратимів, в яких ми там спілкуємося. Це у вас з війною ви стали такі трохи асоціальні? Ні, чи... я завжди таким був. Ага. Як ви собі от далі бачите вашу службу? Блістяще. Ну, я думаю, що далі старший лейтенант, якась класна посада. Нагородна зброя. Так ви ж її отримали. Власний, ще не отримав. Ну, тобто власний, вам вже... да, власний Хемі,
для подорожей. Екіпаж, FPV-дрончиків. Ні, ну, як я бачу? А якщо серйозно, ну, тобто, де брати всім цим втомленим людям на фронті, де брати якусь, не знаю, якусь силу? Це якесь таке, я бачу, таке екзистенційне питання для всіх. Та як в пацанах бути? Шукати, в своїх хлопцях. Ну, типа, спілкуватися, шукати натхненних, долучатися до натхненних. Їх там безліч, їх вистачає. Я сподіваюся на це. Дякую. Дякую вам. Дякую, Оксана. У нас був Євген Галич, лідер гурту «Торвальд», лейтенант Збройних сил України. Поки що, лейтенант. Поки що, пане підполковник, будь ласка. Думаю, наступна зустріч буде, ви вже будете... Обіцяю. Капітаном, так? До наступних зустрічей. Це були наші на фронті.